Безкоштовно та з великою повагою. Одеський театр опери та балету готує концерт для медичних працівників. Подяку лікарям, що працюють у період пандемії, висловлять оперними хітами та балетом. Концертна програма відбудеться 16 травня о 18:30. Коли ми зайшли в локдаун, то вже тоді ми вирішили, що треба зробити концерт, присвячений медичним працівникам, підтримати їх. Бо чим ми можемо віддячити цим людям за те, що вони кожен день йдуть на таку героїчну справу? Як вони з цим справляються, це правда великий людський подвиг. І тому ми дуже благодарні і будемо щасливі бачити всіх наших дорогих, любимих врачів. У театрі планують зробити подібні заходи доброю традицією, тому неодмінно чекають на усіх, хто скучив за живим виконанням та театральним дійством. Крім того, Одеська опера готує декілька прем'єр. Завершувати сезон будуть оперою «Богема». Також у театрі чекають репетиції світової прем'єри оперети «Катерина», яку поставить Оксана Тараненко. Вона вже співпрацювала з культурним закладом на посаді головного режисера у 2013-2017 роках. Туди вкладений цілорічний цикл різних обрядів і українських традицій. І на тлі, на фоні, на цьому розвивається історія, трагедія, власне, самої Катерини. На меті театру, опріч нових постановок, покращення кадрового потенціалу оперних виконавців та артистів балету. Найближчим часом Одеська опера розпочне самостійно готувати молоді кадри. Ми хочемо зробити театр лабораторією по підготовці і по вихованню молодих кадрів. Бо сьогодні відчувається велика проблема із кадровим потенціалом. Є проблеми із виконавцями оперними, є проблеми з балетними виконавцями, є проблеми з музикантами. Тобто треба все одно, людина, маючи вищу освіту, яка прийшла після закінчення музичної академії, все одно повинна пройти якесь стажування, період адаптації в театрі, почути цю атмосферу і стати актором у високому сенсі цього слова, стати музикантом, і не просто музикантом, а національної опери.